У Каннах нове пограбування. Цього разу жертвою став Джан Цян, друга людина у китайській кіноіндустрії, віце-президент компанії China Film Group. Його готельний номер обчистили ще у четвер, але повідомив про це він тільки зараз. А в своєму блозі написав, цитую, «Рівень безпеки у Франції низький, а люди зарозумілі». На знак протесту проти розгулу злочинності Джан Цян відмовився презентувати режисерський дебют Кіану Рівза «Майстер Тайдзи». Американець знімав цю стрічку саме на китайській кіностудії. Віце-президент просто не з'явився на прес-конференції, присвяченій фільму. Нагадаю, минулого тижня злочинці пограбували готельний номер, який знімав працівник швейцарської ювелірної компанії «Шопар». Звідти винесли коштовності, які кінозірки мали надіти для виходу на червону доріжку.